Лот 311-99 – це дитячі куртки та комбінезони імпі-дімпі для хлопчиків та дівчаток. Ось така куртка. Капюшон на флісі, також на липучці. Є захист для підборіддя. Ось така вона на флісі. Також застібки усередині. Кармани також на флісі, щоб не мерзли руки. Манжети на застібках. Все зроблено, щоб дитина не мерзла. Також для хлопчиків зі світловідбивачими елементами. Так вона виглядає ззаду, також світловідбивачі елементи. І комбінезон. Також на застібках, на флісі. Чудові теплі кармани також на флісі. Також світловідбивачі вставки. І вони на резинці. Ось також хлопчачий варіант, синій. Всього буде 4 куртки та 5 комбінезонів. Лот буде коштувати 1490 гривень, всього 9 одиниць і собівартість однієї одиниці 166 гривень. Розміри в лоті від 74 по 92. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Всім дякую, зробляємо разом!